Константин Ціолковський. Ну, це ім'я, здається, знають усі. Батько космонавтики, правда ж? Але що, як його знамениті ракети були лише верхівкою айсберга, лише маленькою частиною набагато більшого задуму? Сьогодні ми спробуємо зазирнути за його креслення і розкрити філософію, яка рухала цією людиною. Ось ця цитата, мабуть, найвідоміше, що він коли-небудь казав. Але знаєте, тут справа не тільки в космічних польотах, це значно глибше. Це про саму природу нашого розуму, який просто не може сидіти на місці, він завжди прагне вийти за будь-які межі. А тепер, увага, просто приготуйтеся. Згідно з джерелом, на якому базується цей розбір, уся сучасна космонавтика, усе, що ми знаємо про польоти до зірок, побудовано всього лише на 0,1% ідей Ціолковського. Уявляєте? Це ж мізер, крихітний уламок його справжньої спадщини. І ось це питання, воно просто все перевертає з ніг на голову. Ми звикли бачити Ціолковського інженера. А що як був і Ціолковський філософ, і його справжня мета була не просто запустити залізяку в космос, а щось набагато амбітніше. Так от, в основі всього його світогляду лежить одна фундаментальна ідея – панпсихізм. І одразу скажу, це не якась там красива метафора. Це для нього була абсолютна реальність. Ключове слово тут – онтологічно живий. Тобто це не начебто живий, а живий по-справжньому, на фундаментальному рівні. Для Ціолковського кожен атом, кожна найменша частинка матерії щось відчуває. Камінь під ногами, зірка в небі – все живе. Ну ось його власні слова це підтверджують. Всесвіт – це єдиний величезний живий організм. І він не стоїть на місці. Він постійно розвивається, ускладнюється, стає все більш і більш свідомим. І ось тут починається найцікавіше. Ідея пригоди атома. Виявляється, наше звичне «я» – це просто ілюзія. Ми ніби тимчасові готелі. А справжні мешканці – це безсмертні атоми, які подорожують від тіла до тіла, від каменя до рослини, до людини, набираючись досвіду і ставаючи досконалішими. Гаразд, всесвіт живий, атоми еволюціонують. А ми тут до чого? Яка в цьому всьому роль людства? А от роль у нас за Ціолковським просто грандіозна. Це наша космічна місія. Наш розум, виявляється, даний нам не для комфорту і не для розваг. Це інструмент. Потужний інструмент, щоб втрутитися в сліпу, жорстку гру природного відбору, виправити його помилки. Ми маємо стати такими собі садівниками Всесвіту, які свідомо плекають життя і ведуть його до досконалості. Дуже схоже на Ніцше, правда? Людство – це не кінець шляху, а лише міст до чогось більшого. Але є одна величезна різниця. Ніцше був поетом і філософом, а Ціолковський – інженером. І він запропонував не просто красиву ідею, а конкретний, покроковий план, як цей міст побудувати. І цей інженерний план, звісно, вимагав повної перебудови суспільства. Бо існуючі системи, на думку Ціолковського, були не просто недосконалими, вони були гальмом еволюції. Ось подивіться, для нього демократія – це тиранія посередності, система, яка душить геніїв, зрівнюючи всіх. А для такої грандіозної місії потрібна зовсім інша система – жорстка ієрархія розуму. Влада найкращих. Теотехнократія. По суті, це такий собі інженерний проєкт суспільства. Система, яка знаходить найталановитіших ще дітьми, дає їм абсолютно всі ресурси і владу, а решта суспільства перетворюється на механізм, що підтримує цих геніїв у їхній роботі з прискорення еволюції. І коли читаєш ці його слова, стає зрозуміло, звідки стільки радикалізму. Це ж просто крик душі. Він сам був тим генієм, якого не розуміли і ігнорували. І трагедія змарнованого людського потенціалу була для нього, вочевидь, дуже особистою. Але добре, навіщо все це? Для чого будувати таке суспільство? Яка кінцева мета цього грандіозного складного плану? А відповідь лежить уже за межами нашої біології. Наші тіла – це лише стартовий майданчик, перша ступень ракети, якщо хочете. Ця наша крихка вуглецева оболонка, яка хворіє, старіє і помирає – це лише тимчасовий етап. Справжня еволюція за Ціолковським тільки починається. І ось вона, кульмінація, променисте людство. Це коли ми нарешті перетворюємося на істот чистої енергії та думки. Безсмертних, вільних, здатних подорожувати Всесвітом. Це, по суті, повне звільнення від будь-яких матеріальних кайданів.
І це не якась там миттєва магія. Це чіткий, логічний процес, крок за кроком. Спочатку перемагаємо тварину в собі, потім виходимо в космос, далі будуємо ідеальне суспільство. І тільки після всього цього – фінальний еволюційний стрибок. Все логічно, як у справжнього інженера. А тепер давайте знову повернемося в наш час і подивимося, яка ж прірва лежить між тим, що Ціолковський задумав, і тим, що ми насправді взяли з його спадщини. Пам'ятаєте ту 0,1% з самого початку? Ось вона, наочно. Ми взяли у Ціолковського інструмент – ракету. Але ми зовсім проігнорували інструкцію. Ми забули про мету. Про ті 99,9%, заради яких ця ракета взагалі створювалась. І, мабуть, ось ця цитата найкраще підсумовує всю його філософію. Немає фінальної зупинки, є лише нескінченний рух угору, нескінченне вдосконалення. І наше завдання, наш сенс – свідомо брати в цьому участь. І це питання, воно залишається відкритим. Ми справді почали залишати свою колиску, як мріяв Ціолковський? Чи ми просто робимо її комфортнішою, продовжуючи мріяти про зірки, але так і не наважуючись на справжній крок? Відповідь на це питання, власне, і визначить усе наше майбутнє.